Сьогодні на вулиці Коновальця від проспекту Степана Бандери до вулиці Рєпіна завершили класти верхній шар асфальту. Одночасно ремонтували автошляхи на вулицях Білецький, Київський та об'їзну дорогу Тернополя. На черзі – вулиці Пирогова, Крушельницької, Купчинського та Корольова. Їх капітально ремонтуватимуть наступного тижня. На капітальний ремонт зараз, даний час, підрядник отримав певну суму, яка забезпечить виконати ці роботи, що я перерахував. З поточним ремонтом трошки гірше, ситуація складніша, але надіємося, що якось все ж таки вийдемо з цієї ситуації. Завтра, 27 червня, комунальники запланували ремонтувати вулицю Живова. Тому ділянка дороги від Перля до кінця Оболоня буде повністю перекрита, а схема руху громадського та легкового транспорту змінена. Тролейбус номер 3, який сполучає вулицю Миколаївську з центром міста, за відсутності розвороту після 9-ї години функціонувати не буде. П'ятий тролейбус з Дружби проходитиме центром міста без заїзду на автовокзал Ринок. Тролейбуси номер 8 і 9, які проходять до автовокзалу в даний час, будуть виконувати рейси до обласної філармонії і далі з розворотом назад в свої мікрорайони. Автобуси, ми продумали таку схему, що ті маршрути, які мають кінцевою зупинку автовокзал чи Ринок, проходитимуть по вулиці Острозького до Рогатки і потім з розворотом перед перехрестям з вулицею Оболоня. Тернополяники їхатимуть із центрального ринку, просять підходити до перехрестя вулиці Перля та Оболоня. Автобуси зупинятимуться там. П'ятий та 31-й маршрути, які їдуть у напрямку Березовиці через Танцорова та Живова, завтра курсуватимуть центром міста і вулицею Острозького, не повертаючи на ринок. Крім того, комунальники звертаються до водіїв з проханням не паркувати автівки на тих ділянках дороги, де передбачений ремонт, та у заборонених місцях. Залишені автомобілі та пошук їх власників, каже Олег Вітик, часто надовго затримують роботу дорожників.